Шановні панове офіцери, шановні військові, солдати, шановні наші герої, маю честь бути сьогодні тут, спілкуватися з командувачем і, перш за все, подякувати вам і подякувати вам за захист нашої держави, суверенітету, наших сімей, дітей, України. Сьогодні, 25 червня 2023 року, бійцями 2-го механізованого батальйону 31-ї механізованої бригади було звільнено селище Рівнопіль. Понял, вылетаем.